СБУ викрила чергового поплічника рашистів в Одеській області. Зловмисник збирав інформацію про місця дислокації підрозділів Сил оборони та стратегічні об'єкти транспортної інфраструктури. Крім того, ворожий інформатор фіксував результати повітряних атак росіян та надсилав їх ворогу для коригування повторних ударів по Одесі. А удари можуть бути, адже російські терористи і далі тримають у Чорному морі свої ракетоносії. Про загрозу з моря та ситуацію в регіоні будемо говорити з Сергієм Братчуком, речником начальника Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Героям слава. Отже, 9 кораблів, серед яких 2 надводні ракетоносці на 16 калібрів вивела Росія в Чорне море. Таку інформацію ми мали напередодні. А оперативне командування «Південь» говорить про загрозу ударів по Україні. І чи є в нас зараз можливість такі загрози попереджати або повністю прибирати, скажімо так? Що для цього потрібно? Ну і скільки кораблів там на тепер? На якій відстані вони? Чи достатня ця відстань, аби росіяни почувалися в безпеці? На жаль, дійсно, сьогодні ті кораблі, які є в Чорному морі, і серед них теж ракетоносії, ситуація, до речі, міняється дуже швидко, тому що 2-3 години і нові бойові одиниці можуть вийти на бойове чергування і продовжувати загрожувати саме з моря ракетами типу «Калібр» усій Україні. Тут мова йде не лише про Одеський регіон і, власне, Одесу. Так вони знаходяться у безпечній поки що, підкреслюю, для них відстані від наших вогневих засобів ураження. Сподіваюся, що з часом ця відстань буде збільшуватися, а з деокупацією Криму взагалі така загроза зникне. Якщо ми говоримо про ракетні загрози, авіаційні загрози, то вони дійсно є постійними. На жаль, це на сьогодні дійсно найголовніша загроза для південних теренів Одеської області, власне, для міста Одеса. Минулого тижня у нас було намагання ворога влучити по відповідних об'єктах. Вони намагаються вишукувати об'єкти, перш за все, протиповітряної оборони, тому що протиповітряні сили завдають дуже великої шкоди цим ракетам. Так от, власне, на початку тижня 4 ракети намагалися прилетіти в наш регіон, в прибережну зону, але наші військові їх знищили. Це був удар з літаків, тому ми говоримо про те, що загроза з моря, вона продовжує існувати. На жаль, ці ракети «Калібр», про які я сказав, вони мають і достатню швидкість, і достатню відстань для того, щоб пролетіти і уразити, намагатися відповідні об'єкти. Ну і, власне, про активність ворожої авіації теж не забуваємо. Тут, на південних теренах України, я кажу про Херсонщину, Миколаївщину, зрозуміло, про Одещину, така активність є доволі високою. Як є розвідувальна діяльність ворожих безпілотників? Тобто йде коригування вогню. Ви абсолютно вірно сказали, що, на жаль, і на землі є ті, хто пішов на співпрацю з ворогом з різних причин. Правило – це банально гроші. До речі, ці гроші колаборантам так ніхто і не виплатив. Ну, по-перше, їх затримує Служба безпеки України, за що величезна подяка. Ну, а по-друге, росіяни у своєму стилі не обіцяють і нічого не виконують. Тому ці загрози є на сьогодні дійсно найголовнішими. Упередити їх, на жаль, сьогодні ми не можемо. Ще раз сказав, кораблі на достатній відстані від наших вогневих засобів. Тим не менше, ми говоримо перш за все про людей, що необхідно виконувати правила поведінки під час повітряної тривоги. Оце найголовніше. Пане Сергію, «Нью-Йорк Таймс» назвала Чорне море ареною непокори чи то спротиву українців і важливим театром війни. А в чому найбільша значимість Чорного морю для нас, для росіян? Ну і чому ж, ну, якщо у вас є версія, «Нью-Йорк Таймс» називає Чорне море символом непокори або спротиву? Ну, мені імпонує така назва, тому що Одещина і Одеса мають до цього безпосереднє відношення, що саме Одеса проявила тут непокорність свою, і в нас були такі випадки, коли ворожий десант реально вже підходив до берега, а 25 лютого було знищено першу передову групу, тоді відзначилась наша 28-ма механізована бригада, вони знищили усіх десантників ворожих. І, власне, були ці кораблі на траверсі Одеського порту, коли буквально було видно, що зараз буде починатися морська десантна операція. Але втрималися. Чому Чорне море? Ну, сьогодні ми говоримо з точки зору, що Росія, по-перше, намагалась зробити Чорне море таким внутрішнім морем Російської Федерації. Те, що в них тимчасово, поки що, тимчасово, підкреслюю, вийшло з Азовським на все свій час.
Так от, домінування російського флоту у Чорному морі вже немає. І завдяки там і нашим національним військово-морським силам, їх діям, зокрема усім силам оборони, ну і власне одеситам. Значення, це зрозуміло. Чому намагалися відрізати Одесу від України, від України від Чорного моря? Тому що це економіка, перш за все. Ми сьогодні говоримо про зернову угоду. Це той здобуток, який йде до бюджету нашої держави. Ми пройшли психологічний рубіж 25 мільйонів тонн. І політичне значення тут величезне, тому що Україна допомагає з біднілим країнам світу. Ну і власне, це море має бути морем співпраці, те, що робить Україна і наші партнери і союзники. Для Росії це зовсім інше питання. Але я сподіваюся, воно для них вже остаточно закрите зі знаком мінус. Міністр оборони України Олексій Резніков подякував Нідерландам за внесок щодо гарантування безпеки у Чорному морі. А що саме робить ця країна, якщо можу запитати, для нашого захисту? Ну, ми можемо тут згадати і Бельгію, тому що принаймні і Нідерланди, і Бельгія пообіцяли для України, це поза іншими напрямками співпраці, два мінних тральщики, які будуть виконувати надважливу роботу. Ви говорили в попередньому сюжеті про розмінування українських територій, а ми говоримо в тому числі і про розмінування українських водних територій, про Чорне море. Тому ця допомога союзників, вона буде вкрай необхідна після перемоги і настання миру. І я думаю, що до цього долучаться і Туреччина, і Румунія, і Болгарія, всі ті наші союзники і партнери, що є в Чорному морі. І ті таблички з написом «Міни» зникнуть із одеських пляжів, і вони будуть виконувати свою природню функцію – надихати людей на творчість, на життя, допомагати людям відпочинку. Дійсно, ситуація у морі мінно-вибухова є досить складною. Карти мінних полів у росіян, звичайно, немає, бо ті міни, які вони розкидали рік тому, вони дрейфують у морі, їх періодично викидає на узбережжя, детонують ці міни у воді. Так що тут ситуація доволі складна. Я хотів би нагадати одеситам і мешканцям нашого регіону про те, що усі відповідні розпорядження і обласної військової адміністрації, і військового командування щодо заборони, по-перше, купання, виходу у море на маломірних суднах, а також відвідування одеських пляжів та узбережжя на сьогодні є небезпечним, а розпорядження діє. Поки що заборонено. Ну, от ми плавно перейшли до питань про суходіл. Яка ситуація зараз в регіоні? Чи вдалося полагодити електро- і тепломережу після російських атак? Наскільки пошкодженою є зараз інфраструктура, яка постраждала від російських атак? Ну, якщо ми говоримо про ліквідацію наслідків тих російських атак, які були і восени, і у грудні минулого року, власне, вже у січні цього, і у лютому у нас було дві серйозні дуже аварії, як наслідок ракетних обстрілів, ремонт цього обладнання ще відбувається. Але відбулося і найголовніше, і це вже кілька днів, боюся так, що, знаєте, не наврочити, тому що все буде залежати, звичайно, від безпекової ситуації, чи не буде обстрілів, як відпрацюють наші сили протиповітряної оборони. Так от, електроенергія у нас є, критична інфраструктура взагалі вистояла. Навіть ми, коли жартуємо про те, що Одеса та Одеський район були такими столицями блекауту в Україні, то говорили про те, що критична вистояла. Сьогодні електроенергія надходить до усіх наших споживачів. Якщо і бувають якісь відключення, вони є виключно аварійними або навіть уже планові, коли йде ремонт. Але електроенергія є. Як ми жартуємо в Одесі, Світлана повернулася. Сподіваємося, що вона більше ніде не піде. А, скажіть, будь ласка, ще гарний жарт. Це ще одна посівна у надскладних умовах. Наскільки зараз можна спрогнозувати її результати? І чи всі угіддя підходять для посівної? Який відсоток заміновано? Ми знаємо, що Україна зараз найзамінованіша країна світу. Ну, звичайно, у нас, слава Богу, щодо суходолу немає такої ситуації, як на правому березі Дніпра, на Херсонщині, там, де залишив Миколаївщина, там, де ворог залишив мінні поля. У нас більше про Чорне море ми все-таки говоримо. Звичайно, є подарунки Другої світової війни, є залишки ракет, збитих ворожих. Посівна кампанія, природні умови сьогодні – це найголовніше.
Досить складна ситуація, досить складна, я кажу без перебільшення. З іншого боку, стартувала посівна кампанія на 10 днів раніше, ніж це було минулого року. Тому що розуміють аграрії, вони як енергетики, як і всі наші військові, та власне всі українці є героями нашого часу. Так от, робота тривається, посівна кампанія йде, Одещина сьогодні серед лідерів. Справа, звичайно, не в першому там, чи другому місця, головне – результат. Я впевнений, що будемо з хлібом. І, власне, ми говоримо, звичайно, зараз не про Одеську область, лише ми говоримо про всю Україну. Ми розуміємо, що Одещина є відповідним зерновим хабом для нашої держави, для півдня нашої держави. І там, якщо виникали питання, наприклад, минулого року, де зберігати збіжжя, яке було зібрано, тому що ворог цілив також і в аграрний сектор, знищували елеватори, намагалися і так далі, тому подібне. То сьогодні це питання, ну, власне, будемо сподіватись, повністю закрите. Місце для зберігання врожаю нового року, вже цього сезону, буде вистачати. Є відповідні, там, скажімо так, і деякі хитрощі від наших аграріїв. Але найголовніше, ще раз хочу сказати, хліб в Україні буде. А буде хліб, буде перемога. Пане Сергію, я вам дуже дякую за вашу роботу і за той час, який ви нам приділяєте. Це Сергій Братчук, речник, начальник Одеської військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую і гарного дня. Навзаєм.